Після цього вікно. Дуже файні очі, дуже файну улыбку. Дуже файний голос. Ну все, я думаю, що він все сказав правильно, супер і щиро. Тут саме головне, що він щиро це зробив. Давайте нам щиро молоду. Хлопці вже чекають. Давайте подоблесті зустрінемо їх! Молодого мама де? Вам є відкритий ложку?